замісила тісто його. І воно стало підходити. Пані Олена – помічниця вихователя у навчально-реабілітаційному центрі Кропивницького. Після основної роботи жінка хутко йде на кухню, бо хоче нагодувати хлопців на фронті. Тож заздалегідь замісила тісто, зараз розгортає майбутні пиріжки та віддає коліжанкам для начинки. Начинки бувають різні. Якщо це був сезон літа, то це було зелень, була яйця з зеленню, з картошкою бували. А так, зараз з капустою. Це вже в привичку війшло, ми знаємо, як тільки вільна минута чи хвилина, ми йдемо сюди. З хорошим настроєм взагалі треба, бо тісто, якщо поганий настрій, то воно не вийде. Гаряча зона. Жінки працюють на кухні з добрими думками, бо це дійсно впливає на готову страву. Наступний крок у приготуванні пиріжків – термічна обробка, тож ми біля пательні. Наталя Горбатюк не відволікається. Інтерв'ю пишемо під час смаження пиріжків. Будь уважною, не прогавить, щоб вони були з обох сторін гарно підсмажені. Ми їх навіть на бочок так ставимо, щоб із бочків були. Інша локація харчового конвеєра. Тут жінки завзято ліплять вареники. Відварена бульба потовчена і у вигляді кружечків вже на таці. Тож далі жінки катають ковбаски із тіста та начиняють вареники. Катаю такі ковбаски, ріжу на порції, а дівчата розкатують. Все так, як робимо вдома. Вкладаємо душу, вкладаємо серце, вкладаємо свій настрій. Щоб передавати на фронт хлопцям, щоб у них покращувався настрій, щоб їм додати сили і моральної, і фізичної. Далі вареники потрапляють до каструлі 3 хвилини, і їх уже змащують у тазу на вулиці, аби вони швидко охололи. Цією справою займається 66-річний Валерій. Там жарко, вони довго будуть стояти, остужатися, а тут вони швидше. Там хоча б до 10, як погода, як мороз, то швидше. Готові вареники та пиріжки важать. До пакета кухарі накладають приблизно по 2 кілограми. Далі – заморожування. Перед відправкою на фронт харчі пакують до пінопластових пакунків, так вони довше зберігаються. У будь-який момент, коли до нас надходить запитання, ми фасуємо у ящики і відправляємо хлопцям на передову. З початку повномасштабного вторгнення понад 40 працівників навчально-реабілітаційного центру в режимі нон-стоп готують для бійців домашні страви. За приблизними підрахунками, вже приготували 12 тонн вареників та понад 11 тисяч пиріжків. Наразі харчування бійцям вистачає, але домашня їжа більш калорійна, ба більше нагадує про рідну домівку, тепло та міцну підтримку тилу. І з початку березня 22-го року ми так зібралися колективом і вирішили, що ми будемо варити вареники, смажити пиріжки і передавати нашим хлопцям, щоб вкладати якусь наш внесок робити в перемогу. Ми співпрацюємо із Кропивницьким кропхабом, телефонуємо, говоримо, у нас закінчується борошно або картопля або капуста, хлопці нам в найближчий час це все підвозять, зараз взагалі цих проблем немає. Зібрали кошти, купили капусту, якраз сюди вона приїхала на пиріжечки. Олександр Кришко, волонтер Кропхаб Кропивницький, привіз наступну партію капусти для начиння. Нам розказав, що пакунки із харчами тримають потрібну температуру до 4 днів. Бійцям залишається розігріти страви на сонці або у пічках. Беремо ці пінопластові такі великі коробки, великі такі десь там кілограм по 30 заходить продукту і менші кілограм 10. І це вони закриваються, запаковуються, заморозка там тримається 3-4 дні, їде на всі напрямки, куди ми тільки їх не возили, і Харківський, і Куп'янський, ще раніше на Київщину возили, і коли звільнили Київську, Сумську, Чернігівську область, туди возилось все. Херсон як звільнили, цілу купу везли місцевим мешканцям. У зимовий період та ранньою весною волонтери для приготування страв потребують овочів, а саме капусти та цибулі. Іншими продуктами забезпечені від підприємців, фермерів та небайдужих громадян. Тож за можливості приносити свої овочі до Кропхабу Кропивницького, так підбадьорити військових, так наблизити перемогу.
наші дівчата, вони, знаєте, витягли всі свої можливості, весь арсенал можливостей, щоб хлопцям допомагати, вкладають всю свою душу, і з цими варениками, пиріжками ми передаємо просто наше тепло і ту частинку домашнього затишку, якого їм там не вистачає.